Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабеншук. І зараз ми говоримо про те, як громади Дніпропетровщини готуються до зими. З нами на прямому зв'язку Галина Таритишна, керівниця регіонального офісу ЮЛЕН з Європою у Дніпропетровській області. Пані Олено, я вас вітаю. Вітаю. Ну що, продовольча безпека, що це таке? Давайте спочатку пояснимо нашим глядачам. Продовольча безпека – це фактична готовність кожної громади, кожного регіону, області, в цілому України, ну і мешканців, звичайно, до нормального життя в умовах сьогоднішньої війни і в умовах майбутнього осінньо-зимового періоду, бо ми прекрасно розуміємо, що влітку харчів набагато простіше дістати, купити взимку, коли можуть бути і погодні умови несприятливі, які накладаються на ситуацію військової агресії проти України з боку Росії, то це може бути, ну, скажімо так, не досить зручні моменти для мешканців, для того, щоб придбати собі необхідні продуктові набори. І саме тому сьогодні для громад першочерговим завданням є дві позиції. Це підготовка до зими з точки зору енергозабезпечення і з точки зору продуктової безпеки. Якщо говоримо про продуктову безпеку конкретно, то це питання, до якого громади торкнулися не сьогодні. Це було вже заздалегідь сплановані дії усіх територіальних громад по підготовці необхідних продуктів харчування першочергової необхідності насамперед, для того, щоб створити ті запаси, які б допомогли мешканцям територіальних громад перебути зиму. Ну, це не означає, що самі люди стояли осторонь, що нічого там не робили, не записали для себе продуктів для того, щоб особисто сформувати свій запас. Але коли ми говоримо про роботу громад, то це насамперед торкається тих продовольчих запасів, які формуються для життєзабезпечення комунальних підприємств, ну, наприклад, лікарень насамперед, дитячих садочків, тих закладів, які працюють в офлайні, різноманітних реабілітаційних соціальних центрів, які працюють з людьми, а також, звичайно, великої категорії внутрішньопереміщених осіб, які прибули до нас в область і будуть у нас зимувати. І перебуваючи в місцях компактного проживання, ну, на жаль, вони не мають тих підсобних господарств, тих городів, які в них були на тій території, з якої вони вимушені були переїхати, рятуючись від військової агресії. Тому фактично на сьогодні кожна громада сформувала такий комплексний план дій, перелік тих продуктів, тих продуктових наборів, які необхідні для життєзабезпечення і для зимування ось саме таких вразливих категорій. І сформований от той об'єм робіт, який треба виконати. Ну, наприклад, з весни громади засаджували більше, ніж завжди, площі для того, щоб посадити картоплю і щоб її зараз ось викопати і залишити на зберігання. Посадити різноманітні овочеві культури, такі як капуста, морква, буряк, огірки, перець. Тобто все те, що необхідно, ну, навіть для нашого такого класичного українського борщового набору, і те, що добре зберігається, і те, що може перележати в засіках зиму і видаватися з тим, щоб люди могли собі готувати нормальну, смачну, калорійну їжу. Тому ось до такої акції долучилися дуже багато громад нашої області, і в цих планах не тільки було там сформування певного посадкового матеріалу, його закупка або виділення певних там ділянок для засадження цієї культури. Адже ми розуміємо, що поряд з такою муніципальною ініціативою ще й працювали підприємці, для яких це основний вид їхньої діяльності – вирощування продуктів і продаж їх потім на ринках нашого регіону. Але громади в цьому році вперше
вперше, мабуть, торкнулися цього питання як питання внутрішньої муніципальної політики, бо були створені такі собі навіть муніципальні поля, які оброблялися силами працівників місцевих рад, внутрішньопереміщених осіб, активу цих громад. От показовим в цьому плані є досвід Магдалинівської територіальної громади, де голова Володимир Дробідько продовольчу безпеку для себе сформував як і для своєї громади насамперед як такий план дій селищної ради по формуванню резервів. І від самого початку, навесні посадивши, визначивши той перелік набору продуктів, які необхідні будуть мешканцям, внутрішньопереміщеним особам, комунальним підприємствам, як першочергові, було не просто посаджено ці культури, забезпечено догляд за ним, була організована переробка. Оце той момент, про який ми говоримо, як такі унікальні практики сьогоднішнього дня, тому що переробка, як правило, це були питання підприємців. Муніципальні органи не торкалися, і це не було їхнім завданням основним. Але наразі, отримавши урожай продуктів, відразу селищна рада спільно з працівниками бюджетних установ, а це і освітяни, і працівники культури, і працівники соціального захисту, і широкі верстви населення, отримавши цю продукцію прямо з полів, вони починали перероблювати на базі шкільних їдалень, на базі тих харчових блоків, які є в різноманітних комунальних установах. Це консервувалося, це перероблювалося в відповідні якісь продукти, які можуть стояти уже в консервованому вигляді довгий період, і потім уже за потреби видаватися людям і споживатися. Якщо говорити про зараз, про цю пору, осінню, вересневу, це картопля, так? От вона викопується зараз масово в рамках цих ініціатив продовольчої безпеки, то ми бачимо дуже багато прикладів, коли викопуючи картоплю прямо на полях, вона не просто вкладається на зберігання, а вона і роздається, розвозиться по тим будівлям, де сьогодні живуть внутрішньопереміщені особи, розуміючи, що картопля сьогодні складає таку основну частину нашого раціону, і це не тільки перші блюда, це і гарніри, і тому от зараз прямо з полів маємо такі приклади. Нещодавно таку новину, наприклад, на своєму Фейсбуці опублікувала Лихівська територіальна громада. Викопавши картоплю, відразу ті підприємці, які допомагають місцевій раді, бо місцевої ради, зрозуміло, техніки такої, можливо, і немає, але вони волонтерським способом це роблять. І відразу, відклавши певну частину в запас свій продовольчий, основну частину розвезли внутрішньо переміщеним особам, щоб вони відчували себе більш впевненіше в зимуванні. Ось такі приклади. Також, власне, громада Дніпропетровщини активно наразі допомагають не тільки переселенцям, а й захисникам і також своїм мешканцям. Можете, будь ласка, детальніше розповісти про волонтерські ініціативи саме? Так, у громад сьогодні, в кожній громаді створені центри волонтерської роботи, і ці центри свою діяльність спрямовують не лише на підтримку життя нужденних і їхніх потреб, ну і особливо тих людей, які до нас перемістилися в область і тимчасово зараз проживають в області або вже і інкорпорувалися в соціальне життя громад, знайшли тут роботу, віддали дітей на навчання, в дитячі садочки, до школи. Але так чи інакше ми прекрасно розуміємо, що вони починають з нуля і абсолютно в них нічого немає. Тому волонтерські центри дуже активно допомагають таким мешканцям, але й не забувають про наших захисників і активно допомагають їм в тому числі. От, наприклад, староста Миколаївської громади Петрівського старостинського округу Світлана Гарнатко ще до війни реалізувала своїми активними мешканцями, в основному з мешканками, тому що це була жіноча ініціатива волонтерська. Вони написали проєкт і виграли грант конкурсу «Неймовірні села України». Вони стали неймовірним селом України у 2020 році. І на ті кошти, які вони виграли за грантом, це були невеликі кошти – 100 000 гривень.
але вони написали проєкт про організацію на території Старостинського округу лінії виробництва цукатів гарбузових, сушка цукатів так званий, і закупили сухожарові шкафи такої потужної промислової ємності, і, власне, розпочали виготовлення цукатів, які в них користувалися величезним попитом, їх купляли в них дуже активно, бо вони смачні, вони розробили гарний бренд для своєї продукції, вони стали називатися герцевські крафтолики, і ось набули таку славу, досить гарну славу такого гарного українського крафтового продукту. А з початку війни дівчата швидко диверсифікували своє виробництво і в цих сушках почали виробляти сухі супи і борщі. І їхній продукт, який вони передають захисникам, просто унікальний. З них почали приклади брати багато інших громад, багато інших господинь, волонтерських центрів. Вони також почали робити такі сухові, скажімо, центри в своїй роботі, сушили овочі, потім компонували їх відповідно до того уже продукту, який видається. Але для наших захисників це досить гарна допомога, тому що один такий пакет дозволяє в умовах фронтових за 10 хвилин підготувати собі український борщ, просто заливши цей набір уже компонентів борщу кип'ятком. І все, борщ у тебе навіть з сушеним м'ясом, і ти його споживаєш. Або смачний гороховий суп, або смачний гречаний суп. Тобто наші господині навчилися готувати все, що можуть. Суп з квасолею, борщ з квасолею, це те, що полюбляють українці. Готувати все, що можна отак і зберегти, бо воно не псується. Це осушений продукт, який не боїться, упакований в спеціальну герметичну тару, який абсолютно не боїться ніякої плісняви, передається захисникам, і захисники можуть таким чином швидко підживитися під час своїх дій, які вони виконують по захисту України. І таких ініціатив я можу навести досить багато, тому що не лише харчові волонтерські набори виготовляють наші активісти для Збройних сил України, для захисників. Наприклад, в Царичанській територіальній громаді є така волонтерська ініціатива жіноча, яка називається «Жіночий батальйон Приорілля». І ці жіночки виготовляють дуже багато потрібного одягу для захисників, передають їх, причому це гуманітарна допомога, там ні копійки бюджетних коштів, там абсолютно не витрачається держава, це бажання мешканців допомогти своїм захисникам, вони організували навколо себе дуже великий актив, в тому числі підприємницький, які знаходять для цих активісток необхідну тканину, а у активісток є свої швейні машинки, і вони, власне, об'єднавшись в такий батальйон, як вони себе називають, уже знають, які потреби, з якого напрямку їм надсилаються, все це обшивається і передається. Тому ось, будь ласка, ще один приклад. Можу навести приклад і іншого характеру, молодіжного. Наприклад, у Підгородненській територіальній громаді молодь активізувалася, організувала на свою роботу навколо ініціатив місцевого розвитку, бо війна війною, а питання життєдіяльності і життєзабезпечення, вони на пріоритеті і в мешканців, і в місцевої влади в тому числі. І спільно з місцевою владою організували роботу по відновленню підземних переходів, які на сьогодні використовуються в тому числі ж як під час тривоги, як і відкриття. Тому ось, будь ласка, ще один приклад. Або приклад місцевого активу волонтерського, які власним коштом сьогодні відновлюють зруйноване житло. Пам'ятаєте, до війни дуже великої такої популярності набув рух «Будуймо Україну разом», БУР називається. От у нас такі активні бурчики пройшли в Можівській територіальній громаді, в Верхньодніпровській територіальній громаді, де ремонтувалися приміщення загального користування спільним таким коштом, гуртом, толокою, як кажуть на Україні. І от такі сьогодні ініціативи досить активно застосовуються в тих громадах, які
сьогодні от дуже сильно обстрілюється наша Зеленодольська громада, наша Червоногригорівська, Широківська, Апостолівська громада. Ну, хто буде, от прилетіло, це його моментально так не прибереш. І от люди збираються, і оцей волонтерський активний рух сьогодні об'єднав, ну, фактично, усіх мешканців. Я не знаю тих, хто стоїть осторонь. Бо сьогодні оце єднання, оце гуртування, це небаченої сили, от такий активний волонтерський рух. Ну, прикладів Пані таких можу привести багато. Я насправді всі приклади собі виписала, буду після ефіру у вас просити, бо вражає, приємно вражає самовідданість наших мешканців області, українців, українок, маленьких українців і наших, звичайно, захисників. Ще хотіла вас сьогодні запитати, у нас трошки часу лишилося, от ЮЛЕД і так... ЮЛЕД-програма з Європою. Вона вже тривалий час працює насправді в нашій області. Можете, будь ласка, розповісти, власне, в чому вона полягає, так, підтримка і сама ж допомога? Так, програма ЮЛЕД з Європою працює в Україні і в нашій області, зокрема, з 2017 року. І основним завданням програми ЮЛЕД з Європою є питання інституційної підтримки органів місцевого самоврядування під час реформи децентралізації і, власне, навчання персоналу органів місцевого самоврядування по їхнім функціональним напрямам. І ці питання ми впроваджуємо з 2017 року, активно допомагаючи громадам. А коли розпочалася війна, програма ЮЛЕД з Європою ні на хвилину не зупинила свої роботи, бо ми прекрасно розуміли, що зміна реалій, зміна функціонування навпаки посилює необхідність допомоги ось такої консультаційної, методичної, навчальної. Тому ми готували, як ото кажуть, прямо гарячі інформаційні заходи для територіальних громад, приймався якийсь закон, необхідно було на нього реагувати. І ми спільно з експертами, з юристами, з економістами, з фінансистами пропонували інструменти впровадження, розвитку тощо. Сьогодні програма ЮЛЕД з Європи, ну, зокрема для нашої області, стала досить надійним партнером з точки зору матеріально-технічного оснащення територіальних громад. Це була допомога технічними засобами, генераторами, освітлювачами, мобільними освітлювачами, бобкатами, за допомогою яких можна було б ліквідувати ті руйнування. Ну, наприклад, тут став таким відомий ролик з Просинського ліцею, в який влучила ворожа ракета. Це Маломихайлівська територіальна громада. І цей маленький екскаватор, бобкат, розчистив всі ці завали, швиденько ліквідувавши руйнування, ну, а далі вже наступить період відновлення. Розуміючи, що технічна допомога – це досить такий значний ресурс, але ще більший ресурс допомоги – це все-таки розвиток інституційних можливостей сьогодні під час воєнного стану територіальних громад, програма ЮЛЕД з Європою зараз, от, наприклад, проводить відбір на 4 великі навчальні програми. І я хочу звернути увагу територіальних громад, що до 12 вересня, до 18.00, 12 вересня, якраз триває відбір заявок від громад по навчанню їхніх команд. І це навчання буде стосуватися 4 напрямків, в тому числі мобільності територіальних громад, просторового розвитку територіальних громад. І питання, які під час цього навчання будуть опановувати територіальні громади, в тому числі розвиток підприємництва, от як громада «Дружня до бізнесу», цей проект реалізували ми з Софіївською і Зеленодольською громадою до війни, і він став досить сталим таким продуктом і під час воєнного стану, тому що ті економічні активності, які були створені територіальними громадами, вони сьогодні стали базовими для вирішення тих важливих питань, які з якими стикаються громади. Так от, я просто закликаю, я мотивую територіальні громади, подавайтеся на це навчання, тому що ви отримаєте не просто знання, з вами будуть працювати висококваліфіковані фахівці, за допомогою яких ви зможете розробити дуже важливі для себе проекти і знайдете можливість інвестицій для їх реалізації. Ну і, власне, не зупиняючись на таких навчальних пропозиціях, програма ЮЛЕД з Європою зараз фактично по кожному напрямку діяльності територіальних громад, це і соціальний захист, медицина, освіта, просто
просторовий розвиток, робота місцевих рад, робота виконавчих комітетів, організація функціонування місцевого самоврядування в умовах воєнного стану, відновлення територій. Дуже багато напрямків сьогодні відкрила, створила програма «Юліт з Європою» для того, щоб підтримати територіальні громади. І по всім цим напрямкам у нас працюють експерти, які локально закріпляються за потребами територіальних громад і доводять, як говориться, до кінця справу. Тобто, отримавши запитання, ми не залишаємо його, а доводимо до логічного результату. І таким чином наша програма допомагає громадам опанувати практичні інструменти, які стають для них уже таким дієвим механізмом розвитку і роботи. Пані Ларина, я дуже дякую вам за дуже цікаве спілкування. І знаєте, от я дуже радію, що ми так розвиваємося, наші громади Дніпропетровщини, попри все, готові до зими, готові до перемоги, яку ми вже отримуємо. Я нагадую, що ми спілкувалися з керівницею регіонального офісу «Юліт з Європою» в Дніпропетровській області Оленою Тартишною. Пані Олено, дякую вам, що те, про що розповіли, що наші громади Дніпропетровщини готові до зими, і ми справді загартовані такі, самовіддані, сильні, і тільки перемога. Слава Україні! Героям слава! Тримаємо стрій! Все буде Україна! Дякую вам! Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися.